Прогулювався Львовом, а потрапив в лікарню. На іноземця з австрійського будинку впала частина споруди. Наразі, що стало причиною цього, встановлюють. Ось тут, у самому центрі міста, на перетині вулиці Галицької площі, ринок. Близько першої години частина ліпнини впала на голову іноземця, який проходив повз. Як пізніше стало відомо, це 27-річний мешканець Азербайджану. Його із травмою голови госпіталізували до лікарні швидкої медичної допомоги. Зазначу, саме місце, де все сталося, не огороджено, тут досі проходить багато людей. Самі ж працівники закладу, які розташований поруч, розказали нам так. Ми просто знали, що впало щось згори, і я побачив, що мужчина там за голову тримається. На куті сталося, типу, сам кусок був невеликий.